Днями в селі Малинці Хотинського району місцевий мешканець виявив невідомий предмет, який ззовні нагадував вибухонебезпечний. Чоловік одразу ж повідомив про знахідку працівників міліції, які в свою чергу зателефонували до Народної служби порятунку. На місце події були направлені фахівці групи піротехнічних робіт управління ДСНС України в Чернівецькій області. Рятувальники встановили, що цей предмет є артилерійським снарядом калібру 76 мм часів Першої світової війни. Ми їхали в машині двоє. Завжди їду в машині, люблю дивитися направо. Дивився направо, дивлюся, яка железяка. Я люблю збирати там копійки, старовинні, це все. Тато став, чуть вернув назад, подивився, а там кік снаряд. Піротехніки також провели додаткове обстеження прилеглої території, в ході чого вибухонебезпечних предметів більше не виявили. Наступного ж дня в селі Зарожани Хотинського району під час проведення земляних робіт на присадибній ділянці були виявлені два артилерійські снаряди калібру 76 мм часів Першої світової війни. Косив город та й зачепив щось металічне, подивився, відкопав, то мін, та й позвонив на службу рятувальну 101. Рятувальники вилучили дані вибухонебезпечні предмети та провели додаткове обстеження прилеглої території, в ході чого інших небезпечних знахідок не виявлено. Всі вибухонебезпечні предмети знешкоджені у встановленому порядку. Даний вибухонебезпечний предмет становить небезпеку, тому що при необережному поводженні з ним може статися вибух. А дальність розльоту осколків даного вибухонебезпечного предмету становить до 700 метрів. При виявленні вибухонебезпечних предметів слід дотримуватись правил безпеки. В жодному випадку не можна їх торкатись чи намагатись розібрати. Місце знахідки потрібно огородити, після чого слід відразу зателефонувати до Народної служби порятунку 101. Дар'я Товпіч, чернівецький репортер телеканал «Чернівці».